3 сотні сторінок спогадів, сліз та патріотизму. У Черкасах презентували книгу, присвячену загиблим бійцям АТО «Пам'ять серця». Унікальну за змістом збірку спільними зусиллями створили батьки полеглих на війні та владці. Чим особливий твір та для кого вона, із перших вуст дізналася команда «Віка новин». Такої кількості героїв місцева філармонія не бачила давно. Щоправда, усі вони лише на фото. Та досі змушують інших хвилюватися. Насамперед, це велика відповідальність, і тому ми не дуже можемо розмовляти. Вибачте нас, будь ласка. Для кого відповідальність, а для кого цінна згадка? Він любив називати мене папулі. Він досі чує його голос та ледь стримує сльози при згадці слово «війна». На початку 2015-го вона забрала у пана Миколи сина. 45-річний Віталій загинув при виконанні завдання на Донеччині. Пам'ять про нього – це те, що не дало родині здатися, каже батько бійця. Ми практично свій альбом пам'яті ми зробили «Катюшка, внучка». Історія 45-річного розвідника, як і решти полеглих на сході черкащан, війшла до книги «Пам'ять серця». Кожен рядок, каже пенсіонер, виписували усією сім'єю. Будь-які кроки до збереження пам'яті про цих хлопців, особливо перві, які добровільно, по зову душі і серця пішли туди, вони дуже важливі. Про важливість книги мовчазними поглядами говорять і обличчя героїв на портретах. Їх тут не злічити. Двох людей серед цих загиблих я знала особисто, і тому для мене цей захід є особливо таким важким. Це щоб люди бачили, що хлопці захищали землю. Презентація книги «Пам'ять серця» зібрала філармонії силу селену люду. Кожну сторінку видання спільними зусиллями виписували рідні загиблих та працівники мерії. Це спогади, це сльози, це настільки важка атмосфера, тому що кожен хотів би бачити в живих. Сотні спогадів та тисячі світлин. Ця книга створена так, аби оживити полеглих хоча б на друкованих сторінках, кажуть творці. Що ми не хотіли, щоб це була інформація тільки про те, як вони перебували в зоні АТО. Перш за все, ми хотіли показати, що вони були дітьми, росли, змужніли. Зі сцени філармонії їх традиційно шанують хвилиною мовчання. Батькам полеглих вручають імені подяки та примірник книги. Решту новодруків владці планують передати до місцевих навчальних закладів. Вікторія Хамаза, Насенченко, Віка новини.